то яка, я хочу додому, гори на полонину, там клімат для здоров'я корисний, а тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили долго, ці бандюки, звірина тупа.
Іде оце собі, значить, сталкер. Раптом ото бачить плоть. І таке щось у ній страннє. Придивляється, а вона на костурах чеше. То сталкер офігів і так собі просто на землю і сів. Аж тут іззаду хтось підходить. Бац! Контролер підходить. Ну тот хлопцеві зовсім мову той відібрало, сидить оцей тільки мукає зі страху і пальцем то в контролера, то в плоть тицяє. Контролер здивувався початку, ти що, каже? А той тільки далі собі мукає, мукає. Ну контролер подумав, подивився на плоть та й каже, а, то ти про це, на костері, еге, а що тут такого? Як мені холодцю захочеться, так мені кожного разу тваринку вбивати.
Кричи, фраєр! Зайду, прикривай, брателло! Берем його тепленько, прикрий мене! Прицел, не дай йому висунутися! Берем його тепленько, прикрий мене! Я збоку зайду, прикривай, брателло!
Thank you.
Mm-hmm.